Доброго ранку. На календарі 23 червня, це п'ятниця. Щоразу наприкінці трудового тижня задаємо собі питання, куди піти і що подивитися на вихідних. Ну, відповідь на цих вихідних буде очевидна. Вкотре відбудеться в Полтаві фестиваль «Відкрита ніч», показ кінофільмів. Це буде фестиваль короткого метру. Про це детальніше будемо говорити із організатором. Це голова Полтавського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Микола Кульчинський. Вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую за те, що знайшли для нас час. Я беру кінематографічну хлопавку і кажу: фестиваль «Відкрита ніч Дубль-20» почався. Так, хлопавка ексклюзивна. Це хлопавка, це мені нагорода за те, що я з 2004 року провожу цю відкриту ніч у Полтаві. А цей рік «Дубль-20» означає, що це 20-й раз, ювілейний фестиваль. Як завжди, він починається у 21-й годині в Києві на арт-причалі, це біля річкового порту на Дніпрі в місті Києві. Перед цим буде там кіноперформанс, показ фільму Дзиги Ветрова. О 19-й годині почнеться. Я не знаю, чи воно буде транслюватись, по інтернету буде транслюватися. Так, можна буде онлайн дивитися. Можна буде дивитися онлайн. А ми в Полтаві починаємо о 22-й годині в парку Перемога. Біля вілли крокодила, як завжди. Один раз ми показували біля пам'ятника гетьмана Івана Степановича Мазепи, але мені це не дуже якось сподобалось. І вважаю, що в парку Перемога це краще. Там є майданчик біля вілли крокодила, сцена більш там зручно, є. Більш зручно, так. Вперше я взагалі побував на цьому фестивалі. Він заснований в 1997 році Михайлом Іллєнком, видатним українським режисером, братом Юрія Іллєнка. От, і вперше я побував в 2000 році, на узвоз він тоді провозився. Це така була прекрасна ніч, під зорями, каву носять, пиво носять. Бледи були. І сам узвіз, він такий таємничий якийсь вночі. От, і я підійшов до Михайла Іллєнка, кажу, давайте я буду показувати ваш фестиваль у Полтаві. І з того часу в рамках Мазепа Фест. А потім ми просто окремо почали вже показувати разом в той же час, в той же місяць, в той же день, як і в Києві. І таких майданчиків по світові 65 майданчиків на цей рік. Той рік було ще більше, може це вже застаріла інформація. І на багатьох країнах, в тому числі і навіть у Єгипті. Я вже не кажу за Європу, за Німеччину, за Англію, за інші країни, Білорусь, Молдову, наші сусіди будуть показувати. Отже, з кожним роком він стає все досконалішим і досконалішим. Генеральний партнер нашого фестивалю, бо я тільки тут у Полтаві, хоча оце мені нагорода, підкреслюю, дуже дорога. Так Дубль-20, так непомітно просто, 97-й рік, як швидко час промайнув. Так що буде на 65 майданчиках. І буде цей рік конкурсний. Авальбанк, головний партнер, виділив 50 тисяч гривень на нагороду. Цю нагороду буде визначати журі. А є ще інша нагорода. За участь у фестивалі з 2016 року кожен режисер вносить якусь частку коштів за те, щоб брати участь у фестивалі. Всі ці кошти збираються, і глядачі своїми смс-повідомленнями визначають переможця цієї нагороди. Так що ми будемо і також в Полтаві голосувати за ті фільми, які нам найдужче сподобалося, і вкладемо, так мовити, свій голос в тому, хто отримає найбільшу нагороду. Так, а глядачі, це і буде журі? Дві нагороди. Перша нагорода журі – 50 тисяч. А друга нагорода – це те, що режисери вносять. Цю нагороду визначають глядачі. Ну, як сказав мені Михайло Іллєнко, він всі ці роки очікував на шедевр. І каже мені, цього року шедевр буде. Це буде справжній український фільм. І такий був щасливий, як мені це говорив. Ми взагалі-то з того часу, як я побував на цьому фестивалі, познайомилися і подружилися. Я буваємо один в одного в гостях. І я кажу, який же ж мій штраска? Ні, це тільки моя думка, як журі визначить, не сказав. Але я написав оголошення в інтернеті, що очікуємо шедевр, обіцяв Михайло Іллєнко. Так що мені цікаво, чи глядачі знайдуть цей шедевр, чи не знайдуть.
Взагалі буде показано 41 фільм, серед них буде і позаконкурсні фільми. Угу. Це відомі вже імена самого Михайла Іллєнка, потім Олеся Саніна, угу. Андрія, дай Бог пам'яті, вилетіло з голови. Ну, це позаконкурсні ви зараз говорите. Це, да, позаконкурсні, угу. Вони будуть потім транслюватися і в кінотеатрах по всій Україні. От, а хто ж все-таки у складі журі? А в складі журі, ну, взагалі були там, цього разу документів не прийшли, так списку журі не прийшло. Але я вам скажу, хто раніше був у журі. Угу. Раніше були в журі і Оксана Забужко, і Михайло Слабошпицький, і багато-багато інших відомих, і Леонід Осика, і багато інших відомих режисерів, акторів, літераторів. Угу. Цього року я не знаю. Ну, ми подивимося, якби у мене було більше грошей, скажімо, то можна було б орендувати тарілку, щоб ми могли бачити дійство в Києві. Антенну таку спеціальну, я не знаю, скільки вона коштує, бо в нас є коштів, так як мені самому прийшлось виділити свої особисті кошти, таких спонсорів не знайшлося. Ось. І, звичайно, було б гарно, якби ми всю церемонію і членів журі початку фестивалю, членів журі побачили в очі, так би мовити. Це було б цікаво. Але ми про це дізнаємося буквально перед початком фільму. Угу. Я надіюся, що серед молоді знайдуться такі, що прийдуть з комп'ютерами і все налаштують так, як треба, щоб подивитися. Ну, я в цьому не сумніваюся. Ми нагадаємо, що показ буде у ніч із суботи на неділю, з 24 на 25 червня, початок о 22 годині. Всю ніч будемо дивитися фільми, буде 41 фільм. Це фестиваль короткометражного кіно. Да, ігрове, документальне. І анімаційна. Угу. 41 фільм зможуть 41. Переглянути глядачі. Да, тобто хронометражі там... Від, скажімо так, від найменше 3 хвилини до понад 40 хвилин. Так що програма, сама програма, самі фільми було дуже багато надіслано. Відібрала тільки 41. І вони дуже зрівноважені. Частина фільмів це майже половина розповідає про наші суспільні людські проблеми життя мирні, так би мовити, в мирній Україні. А десь половина фільмів присвячена воїнам АНТО, подіям українсько-російської війни. Ось, і ще хочу наголосити, що всі ці фільми, вони поїдуть також на фронт, на Східний фронт, і там будуть демонструватися нашим захисникам нашої вітчизни. Як сказав Михайло Іллєнко, їхній суд буде для мене найголовніший, що їм сподобається. Бо хлопці ж віддають найдорожче, віддають життя своє. І зрозуміло, що їхня думка важлива для всього суспільства в усіх питаннях, мені так здається. Так, принаймні, дійсно. Ми повинні так до цього ставитися. Ну, чекаємо на шедевр. У вашому списку, да. Безперечно, є, я думаю, і не один, то насправді. Ну, кожного разу фільми, які демонструвалися на цьому фестивалі короткого метру, завойовували призи на міжнародних фестивалях короткометражних фільмів. Чи то в Європі, чи то в Америці постійно були лауреати якихось видатних, чи в Каннах навіть, от як «Трамвай номер 9», до речі, він буде показуватися як ретроспектива вже на цьому фестивалі. Тут будуть в ретроспективі показані багато інших короткометражних фільмів, але конкурсних фільмів буде 41. 41 фільм «Відкрита ніч». Ви знаєте, коли ми перший раз показували в рамках «Мазепи-фест», ще не окремо, не разом з Михайлом Іллєнком, а тоді, коли ми робимо фестиваль, то в залі, це було в кінотеатрі, кіноконцертному залі «Листопад», то дві третини залу було наповнено постійно. Було то більше, то приходили, то йшли, але дві треті залу було постійно наповнені. І це було десь 3 години. 3 години люди сиділися. І кожен раз... Взагалі, глядачі, я їм дуже вдячний, які приходять на відкриту ніч, вони залюблені в кіно, вони його люблять, вони розуміються на ньому. І ну, на початку приходять багато людей. Один раз було понад 700. Під ранок залишається
мінімум 200. Хто витримав? Хто витримав. Але це 200 – це ті, які смакують кожний кадр. Розумієте. Так що я надію, що і цього разу будуть люди. Скільки б людей не було, все одно це приємно. Що хотіла б відзначити, кожного разу, коли ви проводите такі заходи, ми зустрічаємось у студії, ви нам розповідаєте про це, завжди вогонь у ваших очах горить. Чого ви особисто цього разу очікуєте від фестивалю «Відкрита ніч»? Ну, я взагалі теж дуже уважно, з трепетом душевним дивляюся в кожний фільм і думаю, чи появиться нарешті режисер рівня, скажімо, Юрія Іллєнка чи Олександра Довженка навіть. Це видно, хто любить кіно, хто дивиться його з дитинства, зразу видно талант. Через це мені болить те, що у нас немає ні українськомовних серіалів, у нас кіновиробництво ще не стало на такий рівень, бо шедевр появляється тільки тоді, коли є маса, величезна маса фільмів. Так само в літературі багато всього пишуть, а геніальні речі появляються на цьому ґрунті, на цьому багатоманітті. Так само в кіно. І хочеться, щоб ми ж мали колосальні успіхи в кінематографії. І хочеться, щоб україномовне кіно, тобто українське кіно, набирало вагу в світі. Через це я взявся і за «Відкриту ніч», і вдивляюся трепетно роботи молодих кінорежисерів. Надіюся, що сьогодні я побачу, як з такою радістю, як ви про мене говорите. Отак мені Михайло Іллєнко говорив, з такою радістю появився шедевр. Я надіюся, що ми його побачимо і побачимо ріст цього режисера, який створив цей шедевр, скажімо, чи інших режисерів. Це ж взагалі, я проводив тут же ж і кінофестиваль в рамках МЗПФест, художніх фільмів. І ви бачите, що кіноіндустрія України розгортається. Цього року партнером «Відкритої ночі» є Київська міська рада і Державне агентство з питань кіно. А медіа-партнер – це канал ICTV. Отже, я надіюся, що на каналі ICTV ми зможемо побачити ці короткометражні фільми. Якийсь час, я там не знаю, коли вони це придумають, але раз вони взялися бути медіа-партнером, то очевидно, що повинні показати ці всі фільми. Отже, це, по суті, «Відкрита ніч» – це майданчик для експерименту молодих кінорежисерів. І разом з тим це майданчик, на якому відбираються найкращі роботи, ті, які подають надію на великий кінематограф. А взагалі, щодо новели, щодо коротенького оповіданнячка, треба мати величезний талант. От ми, українська література, має таких велетнів короткого оповідань, як Василь Стефаник, яких ще в світі треба пошукати таких авторів, які буквально на півсторінки може вмістити величезну гаму почуттів, роздумів, бачення трагедії, чи радості, чи багато всього іншого, тобто всього людського. Так само і до цього треба мати великий талант. Так само і для короткометражного фільму. Я інколи дивлюся по телебаченню на цих каналах, телевізійних каналах «Сінема», так? «Сінема». Дивлюсь, десь років два тому я дивився французькі короткометражні фільми. От. І так само очевидно стало, що щоб показати все явище в усій його повноті, те чи інше явище, треба мати колосальний талант. І вмістити це в 3-5-10 хвилин. Через це роботи, які відбираються на конкурс, вони вже мають, так мовити, зародки таланту, або очевидного таланту, і можуть мати майбутнє. Це хороший фестиваль, мені він дивиться, як вперто і послідовно Михайло Іллєнко його проводить. Все, перші років 10 вся організація лежала на ньому. Не було ні помічників, нічого. Я це знаю, бо я з ним спілкуюсь постійно. Заклопотаний до міри. Але на початку завжди при метелику, при галстуку, все те, як на великих кінофестивалях. От. І крок за кроком він знаходив все більше і більше прихильників. І цього року такі солідні, як прихильники і партнери, як Київська міська рада на чолі з Кличком, як Райфайзенбанк «Аваль». Ну, Райфайзенбанк «Аваль» давно вже є фінансовим партнером, бо це все теж затрати. От, і ще й виділив кошти на нагороду. Так що я вірю в наступні фестивалі, вони, чи я їх тут у Полтаві проводитиму, чи може хтось інший, але я хотів би акцентувати увагу управління культури і управління
у справах сім'ї та молоді, на розуміння цього явища в Полтаві. Бо я ж не вічна, і сили в мене не... Ми вас віримо. Да, так, щоб зацікавилися і продовжили цю справу. Бо так само, як і продовжили Мазепу Фест, прекрасний фестиваль, який був сприйнятий в усій Україні. Це знакові речі, які Полтаві, які дають певне обличчя, українське обличчя. Створюють наш імідж. Не малоросійське, а справжнє українське обличчя. Ось так. Ви, безперечно, маєте рацію. Бажаємо вам успіхів і натхнення. Дубль 20. Вітаємо вас із цією почесною, важливою, такою значущою для вас нагородою. Хай буде все гаразд. А всіх наших глядачів ми запрошуємо в суботу, вже завтра, 24 червня, біля вілли Крокоділа, відбудеться фестиваль «Відкрита ніч». І за цю відкриту ніч можна буде переглянути 41 короткометражний фільм. Абсолютно на різні теми. Приходьте, буде цікаво. І шедевр таки знайдемо. Дякую за гарну розмову. Переконана, ми вам теж вдячні за те, що ви до нас прийшли. В гостях у програми «Ранок на Алтаві» був організатор фестивалю «Відкрита ніч», голова Полтавського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Микола Кульчинський. Я забувся ще одну річ сказати. Цього року я залучив до організації фестивалю батальйон небайдужих. І там є така молода дівчина, Настя Горочаніна, яка мені допомагає. Uh-huh. І я не знаю, я їм казав, що візьміть свої скриньки і прийдіть, і може будуть збирати якісь пожертвування для воїнів АТО. Не знаю, чи вони ці скриньки візьмуть, але принаймні я їм це пропонував зробити. І я думаю, що люди відгукнуться на такий захід, бо організація батальйону небайдужих є серйозною, uh-huh. знаною в Полтаві, і викликає у мене повагу, через те я їх запросив до співорганізації. Команда небайдужих також долучається до організації фестивалю «Відкрита ніч».